З настанням весни в країні поступово підвищується температурний режим, завдяки чому на річках, озерах та інших водоймах починає танути лід. Але це не стримує любителів зимової риболовлі. Вони, як завжди, виходять на своє тихе полювання, незважаючи на небезпеку, на яку вони наражаються. Проте не заради шаленого кльову і улову йдуть чоловіки, а заради задоволення і хоч якось провести свій час. Аби уберегти рибалок від прогулянок на останній лід, рятувальники постійно проводять широкомасштабну роз'яснювальну роботу. Доводять до рибалок гірку минулорічну статистику, основні причини трагедії. Пояснюють, як правильно надавати першу медичну допомогу потерпілому при утопленні та охолодженні. Нагадували правила безпечної поведінки, а також роздавали наочну агітацію. Проаналізувавши погодні умови та товщину льоду, Держслужба з надзвичайних ситуацій попереджає, що зимова рибалка у період потепління надзвичайно небезпечна для вашого життя хобі. Промерзнути та застудитися найменше із неприємностей, що очікуються на підмерзлих водоймах. Тому жодна радість, ні рибалка, ні катання на льоду, ні дитячі ігри не коштують самого безцінного людського життя.